Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 8 червня, середа, це 832-й день анексії Криму. У Туреччині знову теракт. Загинули 4 людини. В провінції Мардін на південному сході країни біля будівлі управління безпеки прогримів потужний вибух. Вибухнула автівка, в салоні якої було 500 кілограмів вибухівки. Перед самим вибухом водій автомобіля спробував прорватися на територію ділянки. У відповідь поліція відкрила вогонь. В результаті вибуху більше 30 людей отримали поранення. Це другий теракт за 2 дні. Вчора вибух прогримів біля автобусної зупинки в районі Баязід у Стамбулі. Від переселенців більше не вимагатимуть відмітки міграційної служби. Кабінет міністрів України привів свої розпорядження у відповідність до законів України. Це означає, що тепер немає перешкод для відновлення соціальних виплат тим, хто був змушений виїхати з Криму і Донбасу. Водночас Кабмін посилив процедуру контролю за одержувачами допомоги. Тепер, якщо перевіряючі не застали переселенців вдома, то переселенці зобов'язані протягом 3 днів з'явитися в органи соціального захисту, інакше їх позбавлять виплат. Відновити їх можна буде, пройшовши через спеціальну комісію або суд. Если человека нет дома, то он должен в течение 3 дней явиться в департамент социальной защиты, заявить о том, что он есть на месте. Однако это может вести за собой, что человека не будет, и его просто лишат его пособий. Вследствие того, что его лишат пособий, это, вернее, статуса переселенца, он также может лишиться пенсионных выплат. И эти решения принимает комиссия, которая собирается из числа департамента соцзащиты или еще каких-то структур, что может вести за собой негативные последствия для людей, так как все это необходимо будет доказывать, оспаривать через суд. Економічні санкції залишаються потужним важелем Вашингтона щодо Росії. Помічник держсекретаря США з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд заявляє, що ці заходи зірвали російські зусилля по захопленню нових територій України. За її словами, сьогодні США активно працює з Європою над продовженням санкцій Євросоюзу. Росія зазнала чималих фінансових втрат через санкції, падіння цін на нафту та тривалу вразливість державного устрою. Поки Москва не змінила свій підхід до України, наша готовність до посилення санкцій, вочевидь, грає певну роль у стримуванні подальших зусиль Росії з загарбання українських територій. Американська сторона зараз активно працює з Європою, щоб санкції ЄС були подовжені наприкінці цього місяця, а також у контексті підтримки Франції та Німеччини у їхній провідній дипломатичній ролі в досягненні повної імплементації Мінських угод. Будівництво Керченського мосту припинили фінансувати. Як повідомляє Форбс, останній час гроші підряднику компанії «Стройгазмонтаж» мільярдера Аркадія Ротенберга перераховували в грудні минулого року. Виплата в 65,4 мільярдів рублів, запланована на цей рік, зависла через тривалу бюрократичну процедуру. Гроші, перш за все, потрібні для заміни обладнання, що постійно ламається через проблемні ґрунти. Керченський міст має зв'язати окупований Крим і материкову Росію, відкритий робочий рух. По ньому росіяни планують у грудні 2018-го. Остаточна здача об'єкта намічена на червень 2019-го. Будівництво мосту коштуватиме 228,3 мільярдів рублів. У Керчі автомобілісти змушені порушувати правила дорожнього руху через стан доріг. Водії кажуть, після окупації півострова навантаження на керченські дороги значно зросло. Зокрема, через потік військової техніки основні дороги стали непридатними для їзди. Автовласники змушені щомісяця звертатися до станції техобслуговування. Витрати на утримання авто в кримчан збільшилися в кілька разів. Месяц назад попал в яму, погнул диск. Пришлось ремонтировать, и колесо уже надо менять. У нас везде ямы на дороге, я думаю, это ни для кого не секрет. В городе ужасно. Безусловно, ходовка приходит в негодность в течение 3 месяцев. Приходится как минимум, не знаю, сальники менять на амортизаторах. Каждый день все одно и то же. Шаровые, наконечники, сайлентблоки, все расходники обычные. Амортизаторы.
На сегодняшний день торги уже объявлены. Сейчас в планах, значит, первое будет Кулябинское шоссе, которое будет восстановлено полностью по последним технологиям применения новых материалов для реконструкции асфальтного покрытия. Потом следующее у нас будет Еременко улица. Также запланирован ямочный ремонт по всему городу. Запланирована разметка по всему городу. Міст через рік в селі Болотне Джанкойського району вже більше року зламаний міст через річку Переможна. Автомобілістам і пішоходам з 7 найближчих сіл доводиться діставатися об'їзною дорогою, яка теж зовсім побита. Щомісяця влада обіцяє полагодити міст, але обіцянки залишаються обіцянками. Гроші на міст виділяли. Минулого року витратили 35 мільйонів. Але влада селища пояснила, що гроші пішли на відновлення об'їзної дороги та проектну документацію для мосту. А для самого мосту нібито ще шукають підрядника. Очень много пожилых людей, которым или скорую помощь, или в Заречного медпункт, или что, мы не можем добраться. Не у всех есть транспорт. И по объездной дороге это там очень далеко, и сообщение такое, там дорога не очень сейчас. Если вы посмотрите, там яма на яме. Мост очень нужен. И тем более школьникам, если бы детки вот не ездили вокруг время, и они раньше стали выходить, автобус экономил бы и тоже и время, и бензин. Они приехали, пробурили, взяли породу земли с реки. Вот. И так на этом дело все заглохло, как он был, так и не знаю, когда он сделается. Не верю, потому что очень большую сумму денег надо. Я не думаю, что выделили такую сумму кто-то. Говорят, что деньги выделили уже, а моста нету. А на мост уже выделили. Просто они туда угорают, на эту дорогу. Ты про ней проехал? Посмотрел бы, что эту дорогу каждый месяц засыпают. В этом году не верю опять. Уже год прошел. В Севастополі немає безпечного місця для купання в морі. Еколог Маргарита Литвиненко стверджує, що 70% каналізації Севастополя скидається в море без очищення. За її словами, введений в дію ще за радянських часів комплекс очисних споруд «Південний» не здатний якісно очищати стоки, тому зараз купатися в морі на Севастопольському узбережжі небезпечно. 70% канализации сбрасывается в море. В Севастополе канализация не очищается. Биологической очистки на основных очистных сооружениях, которые были введены в строй, частично введены в строй в 1969 году, это южные очистные сооружения наши, биологической очистки там нет. То есть в море сбрасываются условно очищенные стоки. Они не проходят основные, так сказать, эффективные этапы очистки. Это физико-химические дезинфекции. То есть недезинфицированные стоки сбрасываются в море. Существует там только механическая очистка. И вот эти все стоки, они идут как раз вот туда, куда приезжают оздоравливаться вот, россияне, украинцы, все. То есть в наше море. А в Балаклаве даже очистки не происходит. Вот в этой красивой Балаклаве, куда привлекают туристов, пытаются привлечь, очистки не происходит. Губернатор окупованого Севастополя знову не прийшов на російські законодавчі збори міста. Цього разу Сергій Міняйло мав представити звіт про реалізацію антикорупційної політики за минулий рік. Однак, виправдавшись терміновим відрядженням, не з'явився. Депутати російської адміністрації Севастополя вважають, що Міняйло не гідний обіймати пост глави міста. І саме завдяки його заступництву в місті процвітає корупція. С моей точки зрения, к сожалению, следует признать, что такая ситуация с коррупцией в Севастополе будет иметь место всегда, пока во главе города стоит нынешний губернатор. Это моя личная точка зрения, которая основана на уже некотором понимании личности Сергея Ивановича, который демонстрирует всем полное неуважение к закону. То есть, когда высшее должностное лицо транслирует в массы неуважение к закону, коррупция в регионе будет всегда. Уважаемые коллеги, не поленитесь, посмотрите, пожалуйста, в интернете. Минэконом проводит анализ открытости, публичности сайтов государственных органов. Так вот, сайт правительства Севастополя находится на почетном 85-м месте из 85 возможных. То есть самый закрытый сайт, самая недоступная информация. Мы говорим о борьбе с коррупцией. Я считаю, что борьба с этим злом в городе Севастополе производится на самом низком уровне. Сімфропольський парк імені Шевченка перетворюється на смітник. На дитячих майданчиках, клумбах, доріжках і газонах відходи та сміття.
Мешканці кажуть, що сміття тут не прибирають більше місяця. Батьки, що гуляють тут з дітьми, спочатку прибирали зелену зону самі. Але впоратися із завданнями комунальників мамам із візками не під силу. Вот там пакеты большие с мусором лежат, мусорки все переполнены. Сейчас вот даже ветер поднимается, разносится все это по парку. У нас маленькие детки, здесь мы гуляем с ними. То есть даже выбросить мусор некуда. И дети, вы сами видите, за это все хватаются, за это все берутся. Вроде бы маленькое место, оборудовано, красивые площадки сделал, но грязь неимоверная. Вы понимаете, что я сейчас просто шла, элементарно обратила внимание. Переполненные эти урны. Мы самостоятельно на детской площадке что смогли, собрали в коробке, но вывести как бы такой возможности у нас нету. 69% українців вважають, що Крим має входити до складу України. Про це повідомив аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Руслан Кермач. Згідно з результатами опитування, проведеного спільно з Центром Разумкова, 12% підтримують ідею незалежного статусу Криму і лише 7% готові погодитися на те, щоб Крим входив до складу Росії. 54% українців вірять, що повернення Криму під українську юрисдикцію можливе. Серед тих громадян, хто вірить у повернення Криму, найбільше сподівань покладається передусім на успішне проведення реформ та підвищення загального рівня добробуту в Україні. Таких є 35%. Так само важливими передумовами, за яких можливе відновлення українського суверенітету в Криму, громадяни України вважають значне посилення санкцій та тиску на Російську Федерацію з боку міжнародної спільноти, та, як варіант, зміну влади або президента в Російській Федерації. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцейтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. До побачення.